Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Залужного постійно підставляють політика, а точніше Єрмак, у планах якого не допустити, щоб рейтинг військового продовжував перевищувати рейтинг президента, пише військовослужбовець Віталій Купрій, коментуючи останні дії Єрмака щодо піар-компанії Сирського. Видання «Шапошніко Ньюс» із блогером Ростиславом пише схожу думку. Офіс президента, можливо, хоче звільнити головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного та призначити на його місце Олександра Сирського, учня генерала-зрадника Хомчака. Зеленського напрягає народна любов до Залужного, та він боїться, що Залужний буде популярніший за Зеленського. Заради своїх рейтингів Єрмак знищить всю вертикаль. Хомчак – це людина олігарха Коломойського, та він лобіював призначення Сирського та підвищення його по службі. Операцію по заміні Залужного керує Андрій Єрмак, зазначає блогер Ростислав Шапошніков. Не сподобалося обслузі Офісу президента і призначення Забродського радником Залужного. Про це пише волонтер Ярослав Бондаренко. Далі в оригіналі Забродському. Тільки плюсую, особливо за складення мандату. Тут навіть можна прибрати головні причини – війна з російським окупантом. Сама суть знаходження у Верховній Раді для будь-якого депутата-патріота по факту знищена. Верховна Рада стала ширмою театру абсурду, де об'єдналися антиукраїнські сили, проросійські сили, малороси та блазні. Об'єдналися заради диктатури, великого крадівництва, корупційних схем та утримання крісел під своїми дупами, об'єдналися проти інтересів України та українців, об'єдналися, щоб гарно протистояти тій патріотичній проукраїнській меншості, що, слава Богу, ще існує у Верховній Раді. Забродський повернеться у Верховну Раду після перемоги, і разом з ним і сотні тисяч захисників, що спитають і за гуманітарку розкрадену та розпродану, і за Чонгар та Маріуполь, і за Бучу, і за Гостомель. І спитають так, що жодні ланцюгові пси Зеленського не рип. Ця Єрмаки і інші. В нас більше не буде 60 озброєних ДБРівців проти підприємців, спортсменів та волонтерів X-парку, а у Верховній Раді більше не вимикатимуть мікрофони та виганятимуть зали, коли мова буде йти про чергового зашквареного друга дитинства Зе-президента. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!